Благодарю вас за тишину, братья и сестры. Но между тем всем настает время, когда тишина должна быть нарушена. Не просто обыкновенным шумом, человеческим. Тишина-то должна быть нарушена служением великому Господу Богу. И пусть этим нарушением станет наше крепкое совместное приветствие. Слава Богу! Читаю два стиха. Вокруг него стояли серафимы. У каждого из них по шести крыл. И дальше вы знаете, каждая пара крыл что делала. И взывали они друг к другу и говорили: «Свят, свят, и снова свят Господь Саваоф, и вся земля полна славы Его». Церковь, я читал этот текст, и у меня освежилась такая мысль. Оказывается, служение Богу осуществляется не только в церквах на земле, а и там на небе. Вот оно, одно из них. Высокий престол и превознесенный, окружен херувимами наш Бог, сидящий на престоле. Так просто рисуйте эту картину. Вокруг престола херувимы. Они не стесняются смотреть на Бога и закрывают лицо крыльями. Нет. Они просто боятся и не могут смотреть на ту его славу, которую он отражает. И написано, закрывает двумя крылами лице свое, другими ноги. Но уста продолжают говорить, братья и сестры, безостановочно: «Свят и свят Господь». То есть ту славу, которую Господь имел вокруг себя, нельзя сегодня описать. Но что здесь сказано, и я хочу поставить всем нам на вид. Они говорят: «И вся земля полна славы Его». Слышите? Во время небесного служения служения совершались и на земле. И славословие, которое ожидает Господь, не только от архангелов, но и от нас, простых Иванов, Михаилов и прочих людей. Господь ожидает славу. Он любит ее. Он в ней пребывает. Это его environment, среда. И если ее нет, то, братья и сестры, мы не на своем месте. Вот почему я и сказал, давайте нарушим нашу тишину, встанем на наши ноги и совершим молитву и воздадим Ему достойную славу. Аминь. Великий Бог, не нам Тебя славить, но вместе с тем Ты ждешь славы от каждого из нас. И мы знаем, что доступен Ты через нашего ходатая Иисуса Христа. Христос, дорогой, через Тебя сегодня мы пришли сюда, чтобы вознести Богу славу. И мы знаем, что Твое присутствие может сделать все возможным. Поэтому, Господь, частицу того облака Моисеева, которая входила в скинию, пошли сегодня в этот дом. И пусть эта слава наполнит и нас,
и это помещение, и прославится имя Твое. Прославится через все. Через слушающих, через говорящих, через поющих. Все пусть будут орудием славы великого Господа Бога. Ибо Ты достоин славы, Отец и Сын, и Дух Святой. Аминь. Тебе, Творця світів просторів, я співом прагну величать. Брати і сестри, Церква Господня, слава Господу! Ми маємо добрий час. Це ранкове служіння у вашій церкві, такий великий акцент на цьому служінні, на служінні посвячені діток для Господа. І це дуже важливо і дуже потрібно. І я думаю, що в вашій церкві, так як і в нашій, ви наперед знаєте, коли у вас буде цей день і для чого це. Щоб сестри встигли шапочки підібрати діткам, черевички такі, я думаю, що ми розуміємо, що не це номер один.
підготуватися. Браття були готові, церква була готова, бо це велика священна дія. І це так важливо в нашому житті. Тому хай Господь благословить, ми будемо йти до молитви і просити Бога, щоб Бог благословив. Я хотів би у цій молитві, щоб ми, так як завжди, попросили Божого благословіння на це служіння і помолилися один за одного, за батьків, перед тим, як будемо молитися за діток. У цій проповіді я хочу звернути увагу нашу на речі, які дуже важливі в нашому житті, у нас, в батьках, наш стан перед Богом, наш стан в сім'ї, наш духовний рівень, наше життя духовне в сім'ї. Знаєте, от цей час, що ми живемо, дуже багато ми говоримо про такі глобальні, великі речі. І коли зберемося в гості, і про політику в світі, і що там робиться в Білому домі, які рішення приймають, я знаю, що набагато важливіше, що робиться в моєму домі. Бо це моя відповідальність, а не те, що в Білому домі. Через те, хай поможе нам Господь, щоб ми були мудрими, уважними і бачили наших діток, жили б з нашими дітками. Ми чого сьогодні з братом у вас в гостях, бо ми вчора на протязі дня служили вашим дітям, молилися разом, і Господь навідує, Господь працює з ними, Господь формує їми, але наша відповідальність, яка в цьому теж є, то хай благословить нас Господь. Я хочу попросити, щоб ми пам'ятали на першу річ, яку хочу звернути увагу, що нам потрібно проводити час з дітьми. Посвячувати свій час бути з дітками, бути з сім'єю. Ми спішимо, в нас клопотів багато, це правда, але бути з сім'єю, бути з дітками – це потрібно. Ніхто не замінить нашу працю, ніхто не замінить той час, який ми маємо проводити з дітками, ніхто не замінить. Один тато казав, аби він вернувся назад до Бога. Заберіть оце всі мої ці здобутки, хоча б за один раз заберіть, воно нічого мене не тішить. Аби ж вони були з Богом знову. А як повернути? А ми спішимо, в нас праця, ми втомлені, А Біблія каже, дивіться, як написано у Післанні до Ефесян. Тож пильнуйте, Післання до Ефесян 5:15. Тож пильнуйте, як вам треба поводитися. Не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Пильнуйте, вивчайте, зважайте, міряйте, де ти проводиш свій час. Як багато разів я молився, як багато разів я благословляв, як багато я часу провів своїми дітками. Чи я знаю, що робиться в них в душі? Чи їхні друзі більше знають, що в них в житті, ніж я, тато? Це ж важливо. То перше я хотів би попросити, друзі, хай благословить Господь нас у тому, щоб ми проводили час з дітками. Ми жаліємося часом один одному, що і в церкві так мало ревності, ми і наші діти, і ми не так до Бога прагнемо, якби якось воно помінялося. Але давайте будемо чесними, давайте проаналізуємо себе, своє життя. Куди ми вкладали себе останніх років з 10-20? Куди ми посвячували себе більше? А дивіться, як у Післанні до Галатів, ви всі знаєте це місце, ми часто його згадуємо. Не обманюйтесь, 6:7, не обманюйтесь, бо не може Бог бути осміяний. Бо що тільки людина посіє, те і пожне. І далі апостол продовжує, бо хто сіє для своєї плоті, то від плоті пожне тління. Машини старіють, міняти треба, ремонти робити знов треба. Здавалося, вже так зробив, що вже на все життя, а знов треба. І моди, і стихії, воно все міняється. А хтось, як то не розуміє, туди все вкладає свій час, треба ж бути на рівні. Апостол нам каже, хто сіє для плоті, від плоті пожне тління. А хто сіє для духа, то від духа пожне життя вічне. Куди ми себе вкладали? Ми по дві роботи мали, ми маємо будинки, ми маємо статки, маємо. Але ж ми бачимо, що ми упустили з духовної сторони. То може нам треба поправити молоді сім'ї, в кого дітки маленькі.
Браття, сестри, подивімося на приклади. Ми бачимо багато прикладів. Ми ж не перші живемо на білому світі. Перед нами жили люди, і ми бачимо їхні помилки. Чого ми те саме робимо? Чому в нас немає часу проводити з дітками? Чому багато хто не любить час проводити з сім'єю і з дітками, а десь спішить далі? Чому? Після цього свої наслідки можуть бути. Це перше. І друге, що я хотів би звернути увагу, це формувати характер діток. В народі так кажуть, що дітки як глечики. Що в дитинстві налєш, то в старості будеш пити. А якщо ти не налєш, то світ нальє. Стільки багато зараз є кому налити, і так стараються туди, в те дитяче серце, аж до повна всякого недоброго, непотрібного. А в нас немає часу формувати характер. Бо Біблія каже у 1 Коринтян 15:33, що погане товариство псує добрі нрави, добрий характер псує. Як дружать дітки з кимось, ну, хай дружать, а воно псує, а я не стараюся. А нам треба прикладати до того зусилля і старання. Поки глина на кружалі, знаєте, от я якось бачив недавно такий приклад, показували, як посудинки роблять, і нічого не змінилося. Воно те саме кружало, тільки може бути зараз електрично, не треба ногою качати його. Але те саме руками майстер працює, і от з тих куска глини такого глечика робить. Але він старається, він знає, де піджати, де поправити. Оце такий час, поки наші дітки піддатливі, на них можна впливати, їм можна казати, робімо, це не буде завжди. Як він з того кружала зніметься і вже засохне глина, ти дивишся, от якби ще тут трошки, от би тут трошки, от тут би якусь таку квіточку ще можна було ж намалювати, а вже пізно. Вже дуже тяжко буде, вже не вдасться багатьом. Оцей час формуй характер. З Божою помощю проси, Господи, дай мудрості, дай благодаті, дай мені сили. Ви пам'ятаєте Маной? Пам'ятаєте історію Маноя? В нього вони були без діток, і вони просили. І одного разу ангел являється до жінки і каже, буде тобі дитинка. І потім молитва в Маноя. Маной молиться, каже, Боже, отой чоловік, муж твій, приходив, казав, що в нас буде дитинка. Навчи нас ще, що робити з нею, як нам поводитися з тою дитинкою. А ми молимося такою молитвою, чи ми все знаємо? А що нам, що там робити? Хліб є, їжа є, одежа є, що ще треба? Але характер формувати, оце наш обов'язок так само. Хай поможе і благословить Господь. Ще одне дуже важлива річ, я знаю, що це в моєму житті грало велику роль. Спосібність слухати діток, слухати них. Є час, коли вони дуже багато говорять, задають питань багато, розказують багато. І коли ми не користуємося цим часом, то прийде такий момент, що вони одним словом будуть і говорити і відповідати на всі питання. Які неважливі, які прості, які буденні, духовні. Він все буде казати, I'm fine, it's okay. І пішов собі. Все, він не хоче говорити. В нього немає більше чого говорити. А чого? А може то проблема в мені була? Бо був час, коли він щебетав, він говорив, він запитував. А мені не було, що з ним говорити. Мені не було інтересно з ним говорити. Я бачив картину одну, як мій друг. І я прийшов до нього, і їхній братик маленький. Тато не бачив нас, але його маленький братик прийшов в гараж до тата. А тато мотора розібрав, там поршні, там якісь насоси, там якісь шланги. І той хлопчик прийшов і каже, тато, а що ви робите? І тато положив ці причиндаля свої, повертається, каже, синок, оце поршень, його треба мені, а потім запресувати туди. І розказує йому, як той якийсь з фірми механік такий приїхав слухати. І тато йому розказує так все. І він, ого-го, да, синок, а потім треба буде, я попрошуся рожу, хай прийде, і ми двоє туди зробимо, і ти нам ще, може, поможеш. І він так слухає, і тато з ним говорить, я слухаю, дивуюся, думаю, я ж бачив друге. Я бачив, як приходять дітки, тато, а що ви робите? Йди, тут не мішай, не твоє діло, ми без тебе тут. А потім сусід приходить, дядько, і вже тато став, з ним говорить, розказує йому про ті поршні, про ті мотори, про роботу, що вдалося, не вдалося. А хлопчик же ж той маленький, він же ж знає. А, то татові з сусідом інтересно про це говорити, а зі мною ні, він не хоче зі мною про це говорити.
А потім 14-15 років, і тато вже почув щось, і синочок, а давай сядемо поговоримо. А синочок вже не хоче. Синочка, все, it's okay. Розумієте? Спосібність слухати. Оця привичка, вона якщо буде, сформується, то й будуть добрі відносини. І він потім відкриє. Якось он пару днів назад старенький тато і син його вже старший. І тато сказав побажання молодим, і підходить до нього і каже, ну як, добре сказав, нічого. А той син каже, от ми дружимо з татом, ми дружимо, у нас немає ні одного секрета. Ну ми такі близькі, ближчих людей на світі немає. Ні одного секрета немає. І це з дитинства, каже, ми так. Ну це ж добре. А чого в інших виходить по-іншому? Поможи нам, Господи, так само, щоб ми були б уважними, бо це така відповідальність є, щоб оці зв'язки були між нами, між нашими дітками, щоб вони могли відкритися, щоб вони не шукали когось чужого, не шукали друзів, якісь своїх однолітків. А тато, мама, це ж найближчі люди. Якщо розказувати якась боротьба, переживання, то кому першому, як не ним? І останнє, що хочу звернути, це вказувати напрямок. Напрямок вказувати діткам. Про це нам теж треба багато говорити. Ми в Біблії читаємо, настав юнака до дороги його. Інший переклад каже, привчай юнака до дороги його. І як він постаріє, то не уступиться з неї. Але це така клопітка праця так само, навчати. Діти мають знати, що ну, життя це не болото. Чим відрізняється ставок, озеро від болота? Що там є береги. От воно і гарне. А якщо немає, то болото стає, все. Дітки як садок. Якщо ти доглядаєш його, то туди приємно прийти і посидіти. І там і пташечки є, там і квіточки, там і пахне, і добре. А якщо садок запущений, то туди й бояться йти люди. Бо там хто знає, що може бути. І вужі, і гадюки, і всяка всячина. Як садок. Прикладаю зусилля, стараюся, дбаю, направляю, рівняю, підрізаю. Буде діло. А це наша праця з дітками. Добре, що недільна школа є, добре, що молитви є, добре, що браті-служителі є, добре, це все добре, але це ніхто не замінить домашньої роботи. Тому благослови нас, Господи, поможи, щоб ми розуміли. Я чую, ми старші люди інколи кажемо, ну так з нами ж не проводили багато часу, з нами ж аж такі бесіди не проводили, і що, і ми нормальні виросли. А чого вони так? Друзі, а це ж неправда. Да, зі мною тато, я не пам'ятаю, що мене тато садив, сідай на сидок, чи там хлопці, сідайте, я вам трошки порозказую, як жити. Але ми з татом йшли, сіно грибли півдня, і грибемо, і тато щось розказує, і тато бачить, як ми з хлопцями поводимося. А ну, ідіно сюди, синок, так не треба робити. Потім картоплю копаємо, цілий Божий день, які історії, які всякі свідчення в житті, всі мама порозказує. І ми кажемо, ну, з нами ж час не проводили так спеціально, бесід не робили. То, може, то ті бесіди і були цілий Божий день. А ми зараз кажемо, ну, а зараз не треба, бо в нас немає часу на те. Але воно все грає свою роль. Як ми пропустимо, то є той, хто не пропустить. Вони так іскусно роблять і ролики, і відео, і так продумане, і все таке цікаве, і гарне, аби звести, аби закинути, аби отравити. Скільки треба для того, щоб дитинка росла б, жила б, виросла, да? Браття, сестри, і одежі, і роботи, і часу, і посвячення. Скільки треба всього, щоб він виріс би, а потім отруїти, отравити. Скільки треба? Це так в фізичному житті, а в духовному так само. Скільки праці треба, щоб добре щось було, духовне, божественне, святе, благодатне. Скільки праці? А щось недобре – чуть-чуть, і хватить на все життя. І до Бога не хоче йти, і служити не хоче, і молитися не хоче, і співати не хоче, бо от така річ сталася. Тому хай благословить Господь. І останнє, найважливе, його першим треба було казати, але я останнім скажу, щоб ми про це думали, щоб ми не забулися. Власний приклад в своєму домі. Кажуть люди, так приказують, ти не виховуй дітей, ти виховуй себе, а вони будуть такі, як ти. Виховуй себе, власний приклад, як я читаю Біблію, як я молюся, як я переживаю за свою чистоту, як я люблю Бога, скільки я проводжу часу з Богом. Оце,
Хтось сказав, що може зробити тато найбільше для своєї сім'ї? Що зробити такого, щоб воно цінне було? І служитель один каже, люби свою маму. Найбільше, що тато може дати своїм діткам, в свою сім'ю, в свою родину, це любити їхню маму. На ділі, кожен день, дітки знають, дітки бачать це. Наш тато, він посвячений сім'ї, він любить тату, любить маму, любить діток, любить Бога. Він не тільки словами, він на ділі це робить. І вони слідують. Бо такий час є теж в житті, він невеликий. Як курчатка, ціплята за своєю квочкою біжать. Оцей такий інстинкт повторяти все, копіювати, робити так само. Оцих, я не знаю, чи ви всі пам'ятаєте, але такий час є, що ці курчатка, вони не тільки за квочкою біжать. Вони, я пам'ятаю, ми м'яча граємо, м'яч прокотився, побігли за м'ячем. Мама йде, за мамою побігли, за хазяйкою. Ну от такі, вони інстинкт, вони біжать. Хтось є, побачили, за ним йдуть. Так і дітки наші. От такий час, він невеликий. Є такий час, що вони все роблять. Вони думають, наш тато, ну то якби мені бути як тато, якби мені говорити так, як тато, жити, поступати, бути як тато. А потім проходить, ні, вже як якийсь там Джастін Бібер, от якби таким бути, а не як тато. А як ми не навчимо, як ми не покажемо добрий приклад, то будуть такими. Господи, поможи нас. От я хотів би про це помолитися, дорога церква, брати і сестри. Стільки багато всього. Дай нам, Боже, правильно зорієнтуватися, правильно розкласти свій час. Найголовне в житті – це зрозуміти, що для мене головне, що неважливе, що найважливе. Оце правильно. Поможи нам, Господи, усім. Поможи нам не тільки кивати головами, соглашатися, а бути такими. Бути такими, працювати, трудитися в цьому напрямку. І Бог нам поможе. Як Бог бачить наші старання, як Бог бачить наші оці декілька хлібчиків і рибок, що ми стараємося, ми принесли, але Боже, ти благословив. Він благословить. Він благословить. І родина, і сім'я, і відносини, вони будуть благословеними. Тому у цій молитві давайте ми помолимося за служіння, за служителів, за братів. І один за одного. Поможи нам, Господи, бути добрими батьками, правильно використовувати час. Амінь. Алілуя, алілуя, ребедес кіманда рамен фраменто лодес.
О, Ренене Фередус, Камара де Гіту Лоре Флейдус, Кедус, Ава Очереду Лоде Ремесо, Лерте Мінанто, Передала мене Грода Скімане Ферентус. О, Ребеде Фіда Рамане, Скемеран Леду, Фартала Масло, Рендондо Фродесо, Рендондо Дамміна Рамен, Глори де Фіда Рабасо. О, хвала тобі, Рамен Фуросу, Примендо, Лересен. Алілуя, Рамен Фрімен, Глори Фіда Лайдес. Алілуя, Ремене Френес, Скибераман де Лабадо, Феределерус. Алілуя, алілуя, хвала тобі, Редесо, Редесо. Спасителю. Велика позволительность в домах Роману Глоби де Гейтес. А я смотрю с высоты неба, как Бог святой. Каламай душ тауды риби де гентес, усмотри пути свои. Народ мой, крамина халби де чене, и не ходи по произволам сердца своего, рамина клаудес. Романтус, ибо допускаю много к романтус, дабы приблизить. Ламантус, дабы умудрить, дабы научить крамену глайту риби де глайтес. И так, романтус, родители, станьте на великой страже. Крамантус, кибереглайтес, чему учишь ты народ, Краменту ребедеклайтес, Раманту ребелек, Ламанту ребелечене, чему учишь ты детей своих, Роману гутеремейду, штаману гланту ребелеклаудес, о, ребеде тайной, Бог говоришь, нет покорности ребедеклаудес, а ребеде тайна от того, что ты не покораешься слову моему, Рамалу гуспарауде, чемене тайна, мало молит, мало силы, Краманту ребедеклаудечене, и так еще говорю тебе, не попускай, Арманту, склобеда скебеличения, но пребывай в слове моем, крамина клаудес, учи слову моему, пребывай более в молитвах и умолениях, ламина глаудечения, ибо враг великой арфалаудес завистливое око имеет, Роману гуте романтус, дабы поглощать свои сети, Роману гуте ремейду штайдес, говори о мне, ламайдес идешь, кремента встаешь, Роману дух великий сканту ребеликлайтес, говори о милостях моих, Романтус о славе моей, о силе моей, Роману гутерименту клаудес, то не будешь оплакивать крабиде халбе дечене, Роману скибелигланту ребелекламантус, пахай ниви свои на коленях рабаду клаудес, и придет время, будешь пожинать плоды добрые к Роману глобе де гейтес, арбиде кунта рамане чадо, и велико смотреть, что исходит из уст твоих, Роману гуспарауде ребелегенсу ребелекламантус, ибо часто крементус не обузываешь уста свои. Роману гутеремей душта мене клайтес, и допускаешь то и другое, и не исходит благословение из уст. Арбиде халбиде клайтес, ибо нет дерзновения его из калаудес говорить. Роману гутеремантас, и так проводи свято жизнь свою кремене клаудес, из караудес, дабы наследие твое было крементус кебелегланту ребелечене в уделе моем, и славило имя моё. Аминь. Аллилуйя. Скарабала Христос, хвала тобі, добрий Боже. Хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, честь тобі, подяка, добрий Спасителю наш. За благодать, яку даєш нам, Боже святий, хвала тобі, хвала тобі. За милість, яку даєш нам, хвала тобі, Боже, за час, що можемо поправити. Христос, ти говориш наше серце. Ти говориш в наше життя, Боже, хвала тобі, ребеде фіда рабасто. Скімаременте лемере фаранде лоре флиде скаманду ридесо. Алілуя, алілуя, хвала тобі, рамана гіто раменес фременду лоредес скібараменту лоре фладус. Хвала тобі, Христос, хвала тобі, добрий Боже.
Спасителю дорогий, хвала тобі, Боже, за час, що маємо, за це служіння. Господи, благослови його, благослови служителів, благослови батьків, благослови діток маленьких. Господи, посвячуємо. Ми, Господи, знаємо, що ти береш їх до своїх рук. Господь, ти будеш допомагати нам у вихованні, бо наша молитва з моїми братами і сестрами, так як і молитва Маноя, Господи, навчи нас, що маємо робити з цими дітками. Ти подарував нам, Боже, ти дав нам цю честь бути батьками, ти дав нам цю велику відповідальність бути батьками. Боже, навчай нас, ми потребуємо тебе, ми такі залежні від тебе, Господи, як даси мудрості, як даси натхнення, як даси спосібності. Боже, то в нас щось буде вдаватися самі по собі. Ми не зможемо, Господи, такий лукавий світ, стільки багато всяких спокус, стільки багато всього. Господи, поможи нам і бережи наші сім'ї, бережи наші родини, благослови нас. Ми молимося один за одного, за молоді сім'ї, за старші. Поможи нам бути прикладом один для одного, підтримувати руки один одному. Господь, хай ім'я Твоє у наших родинах, у наших сім'ях святиться і буде прославлене. За все Тобі щиро дякуємо. Наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Thank you.
Да будет имя Господне.
Да буде ім'я Господнє благословенно. Хвала Богу нашому. Гарний псалом, який говорить, що в наші дома на місці діти разом з нами. І це є велике благословення. І сьогодні молитва за діточок. Ми будемо звершати цю молитву після проповіді. Хай Бог благословить всіх батьків, які принесли своїх діточок. Ви знаєте, що кожен батько, мама бажає, щоб Божий служитель взяв на руки, благословив. І часто, можливо, люди думають, а чого общу молитву роблять, а чого не по окремості. Для цього вистачає часу, для діток не вистачає часу. Ну, ви знаєте, часто буває так, що в людей як будто би якесь негодування. Хотілося, брати і сестри, щоб не було цього, щоб ми розуміли, що так чи інакше наше серце відкрите благословляти діточок. Хвала Богу нашому. Ми благословляємо, молимося. Ви знаєте, і Господь сильний благословити. Але до того, коли служитель ще бере на руки, то Бог вже ж бачив, які відносини між чоловіком і жінкою. Бог бачив, як це дитятко формувалось внутрі, як мама його носила, як вона вже його благословляла чи не благословляла. Господь вже до цього часу бачив. До цього часу, ви знаєте, Господь наблюдав. Вже 9 місяців, коли ота дитиночка внутрі, вже Бог дивиться, як мама носить, як тато благословляє, як вони звершають разом молитви. Око Боже наблюдає. І часто думають, о, я буду жити, як хочу, поступати, як хочу. Візьме служитель, помолиться, благословить, і буде моя дитинка благословена. Знаєте, часто так буває, що люди думають, що от, помолиться, помазанник Божий, раб Божий, і все наладиться, все вирівнюється. Не вирівнюється воно, брати і сестри. Коли ми робимо кривизни, коли ми робимо помилки, воно не вирівнюється само собою. Їх треба поправити. І тому хай Бог благословить. І читаю Псалом 126, три віршики останніх. «Вот наслєдіт Господа діти, награда от нього плод чрева, що стріли в руки сильного, то синов'я молодії. Блажен чоловік, котрий наповнить імі колчан свой, не останутся одним в стиді, коли будуть говорити з врагами в воротах». «Вот наслєдіт Господа діти». І награда від нього – плод чрева. Ми дивимося на сторінках Священного Писання, що коли не мали жінки діточок, це було для них великі сльози і плач. Ми часто чуємо за Анну, яка від своєї суперниці, яка докоряла її. В неї були дітки, фінальні, в Анни не було, і та, каже, докоряла цю. І ця кожен раз приходила і плакала. І зливала душу свою перед Господом, і однажды вона пообіцяла Богу: «Господи, що ти даш мені дитя, мужського полу, я віддам його тобі». І Бог почув її молитву, Бог побачив її сльози. Ви знаєте, я розумію, як ця жінка, коли вона почувствувала, коли внутрі в неї зіграв дитинка, коли вона взнала, що вона вже є беременна, як вона його благословляла. Яке в неї було тверде рішення, що воно родиться, цей хлопчик родиться, він родиться, я віддам це дитя Господу. І казав чоловік: «Да утвердить Господь слово, яке вийшло з твоїх уст». Нелегко. Нелегко було віддати, нелегко було посвятити. Але вона це зробила з радістю, вона знала, що Бог, який дав їй це дитя, благословить її надалі і дав їй ще діточок. Слава нашому Господу! І каже: «Вот наслєдіт від Господа діти, награда від нього плод чрева». Награда від Господа – це плод чрева. Коли немає діточок, це є сльози. В моїх батьків 10, і один чоловік підходив, у якого не було дітей, і казав моїй мамі, що лучше мати 10, чим не одне. Це 10 мати, ви знаєте, в трудності, переживання, багато всього, але це є награда від Господа. Коли дивляться, діти твої проповідають в церкві, служать Господу, батьки тішаться. Коли немає, це печаль. Ви знаєте, вчора я мав зустріч з одним чоловіком. Він не ходив в собрання, можливо, в католицьку церкву. Йому 85 років, доцент, преподавав в університетах і такий дуже розумний дід. І коли ми з ним заговорили, трошки не було на часу більше поговорити, він, похоже на своє життя, як він його строїв, каже: «Я був сиротою, я достиг багато, я мав все, я квартира в Києві, і то,
Але, каже, є одна така поговірка, на по-русски він її сказав. Як мало пройдено дорог, як много зроблено ошибок. Ви знаєте, часто люди пройшли мало доріг, а стільки зроблено ошибок. І життя, яке дано для нас від Господа, люди утворюють сім'ю, чоловік, жінка, Бог благословляє їх, благословляє церкву, благословляє служителі. І перша одна із великих помилок, я рахую, це коли молоді люди можуть мати діток, але не хочуть. Вони відложують це питання десь далі. Вони хочуть мати собі якийсь фан, може, хочуть мати собі якусь насолоду ці молоді роки. Але ви знаєте, роки не повернути назад. Вони швидко проходять, і цей час відміряний Богом. І ви знаєте, якщо його упустити, якщо його неправильно використовувати в своєму житті цей час, його ніколи не повернеш. Щось інше можна повернути. Якщо ти в своїй молодості упустив і не родив діточок, і не приймав цю награду від Господа, і приходять роки, коли ти вже не зможеш їх мати, і ти з жалем скажеш, а чому я так поступив? Чому я так поступив? Ви знаєте, часто люди говорять, ну, скільки Бог дав, скільки я й маю. Тобто, самі не хотіли родити, і ще й Бога все замішують. Скільки Бог дав, скільки ми родили. Да, по правді, якщо це правда, скільки Бог дав, то хай Бог благословить. Ви знаєте, моєї сестри старшої 7 років не було дітей. І вона приїжджала додому, плакала, так хотіла дітей, вона з великої сім'ї старша, в сім'ї 10 в неї нема. І коли вона приходила, батько служителям, і мама каже, помолися за неї, помолися, возложи руки, зверши молитву, хай Господь дасть їй дитинку, дасть утіху. І Бог помилився своїй, по молитві батька, дав їм синочка через 7 років. Назвали вони його Богдан. Тішаться цим сином і радіють, і більше не мають. Можливо, хотіли б мати, але не мають. Так Бог дав. Але є часом, ви знаєте, не так Бог дає, так люди самі планують. І відкидують десь це далі, в сторону. І потім кажуть, так Бог дав. Хоча б не говорили, що так Бог дав, і це так ми захотіли. І все буде більш правильно, і не будете всього мати гріха. Ви знаєте, що коли немає, то стільки люди плачуть, моляться, бігають до врачів, шукають різні варіанти, щоб мати цю дитинку. Тому що дитинка – це в сім'ї. Воно як зв'язує сім'ю, як, воно як повноцінна сім'я, як гармонія, так Богом создано. І ми розуміємо, що це насліддя від Господа, це є діти, і награда від нього – плод чрева. І коли немає цієї награди, коли люди лишаються цього благословення, це сльози, це переживання. І ми знаємо на сторінках Священного Писання, коли люди, жінки не мали, не могли мати дітей. І вони плакали, вони сражались, вони казали до чоловіків, дай мені дитину. А Яков каже, разві є Бог, щоб тобі дати дитину? Ну, отакі требування були. Вони хотіли мати це благословення. Тому, друзі, дорогі, коли Бог дає, будемо приймати, щоб потім перед Господом не відповідати. І коли я цьому дідусі кажу, у мене 9, то він аж як сидів, то мені кажеться, чуть не в груз ще крепше на своєму місці. Як? 9? Каже, да. Ти, мабуть, в якусь церкву таку ходиш, а вам не розрішають робити аборти. Да, кажу, ми ходимо до такої церкви. Ви знаєте, що, брати і сестри, це не є наша заслуга, це Божа милість і Боже благословення. І ми його просто приймаємо, цю нагороду. Тому що час цей можна упустити. І багато упустили свій час. І потім його не вернеш. Якщо ти не купив в молодості машину, ти її в старості купиш. Якщо ти не купив хату, ти можеш її пізніше приобрести, купити. Якщо ти щось не построїв, ти можеш построїти. Його можна догнати. Але коли ти упустив свої юності, це время, коли Бог давав тобі родити діточок, і ти його пропустив, не хотів, і лише то ж свої якісь, можливо, поняття, розуміння, не можна так робити. Тому що Господь бажає, щоб діти його приймали цю нагороду від Господа. Коли Бог дає, це є велика, велика нагорода.
Ви знаєте, в свій час, коли один чоловік попав в багату сім'ю, царську сім'ю, цей Давид, цар Давид, і його не дуже там крепко тесть любив. Ви знаєте, чому? В серці нього була велика обіда і горіч на цього чоловіка. Коли він йшов з великої перемоги і співали в хороводах, Саул тисячі побідив, а Давид десятки тисяч. І каже, поникло його лице, і вкралася ця обіда і горіч в серці. Ви чули в п'ятницю гарне слово, було віру, це Святого Духа було сказано для кожного із нас. Мати мир, блажені миротворці, блажені люди, які мають мир, блажена сім'я дає мир, блажені ті діти, які родяться в такій сім'ї. Він на цей чоловік, він не мав за собою ніякої вини. Він зробив велике діло в Ізраїлі. Бог дав перемогу, він був перед Господом вірний і прийшов і каже, хто цей необрізаний поносить воїнство Господнє? І зняв з нього голову. І тут співають в хороводах. Але тесть його з великим горечі, як так? Йому дають десятки тисяч, а Саулу тисячі. І в серці зло. І ви знаєте, він скитається, будучи вже його зятем, він тікає десь, ховається. Но царевич, який з ним такий був близький, і Нафан, полюбив його як свою душу, говорить йому, останься тут. Він каже, я не можу, твій батько шукає моєї душі. І вони домовились. Каже, я буду, піду, скажу отроку своєму. Ми давайте прочитаємо, це 20 глава, 1 царів. І сказав он отроку, біги, іщи стріли, котрі я пускаю. Отрик біжав, а он пускав стріли так, що вони летіли далі отрока. І побіжав отрок туди, куди Інофан пускав стріли, і закричав Інофан вслід отроку, і сказав, смотри, стріла впереді тебя. Цих два близьких, дуже близьких чоловіка, які любили один одного як свою душу, які відкривали своє серце. І вони домовились і сказав Інофан Давиду, що я знаю серце батька. Давид то знав те серце. Він знав, що там обіда і горіч, яка не дає йому спокійно сидіти за столом. Він каже, я знаю серце батька. І коли я знаю, що він має на тебе зло і недовольство, він хоче вбити тебе, то от я тобі даю такий знак. І ти будеш сховатися там в полі. Я вийду з отроком, з малим хлопцем, і в мене буде лук і стріли. І я візьму ці стріли, і буду пускати їх, і буду кричати, стріла ззаді тебе, то виходь мир тобі. Але, говорить, коли я візьму і буду стріляти стрілу далеко вперед, і кричати отроку, біги, стріла впереді тебе, то знай, що Господь тебе відпускає, уходь, бо біда. І ви знаєте, цей чоловік Давид сидів і чекав, що крикне Інофан, що він скаже? Куди стріла полетіла, вперед чи назад? І ми читали 126-й псалом, що стріли в руках сильного, хто наповнив колчан, то синов'я молодиє. І знаєте, Давид сидить і чує, як би він хотів почути ці слова. Стріли ззаді тебе, виходь тобі мир. Він би зайшов за той стіл царський, там місце його пусте. Він би опять вернувся в сім'ю. І він чекає, що буде сказано, що крикне Інофан з тривогою в серці. І чує голос, біги, стріла впереді тебе. І каже, отрок пішов, а Давид піднявся з южної сторони і пав лісом своїм на землю. І трижди поклонився, і цілували вони друг друга, і плакали оба в місті. Давид, чого ти плачеш? Давид, чого ти плачеш? Каже, стріла впереді. Стріла впереді тебе. Він так би хотів почути, що вони десь там ззаді, але вони впереді. Вони далеко пускав їх Інофан і кричав, біги, стріла впереді тебе. І вийшов і плакав. Гірко плакали, обнімалися, тому що треба було уходити. Чому? Тому що царський стіл. Сидять вельможі, сидить цар, сидить царевич Інофан. І дивиться батько, тесть, що один стульчик пустий.
І немає там того, хто должен був там сидіти. І перший день він промовчав. На другий день, коли опять він дивиться, той стільчик пустий. І каже до свого сина: «Де син Ісія? Чому його місце пусте вчора і сьогодні?» І говорить Інафан: «Я відпустив Давида, він попросив мене, його брата праздник, і він хотів піти туди». І вскипів гнів, великий гнів і ярость цього чоловіка, який мав, можливо, перше, це головне почутне місце цар, бере копьо і кидає в свого сина. Каже: «Син негодний, ти подружився з цим чоловіком на собі, на срам і на позор». І ви знаєте, він виходить і пускає далеко стрілу, натягує лук, скільки є сили, і пускає її далеко, і кричить: «Стріла впереді тебе!» І виходить Давид і плаче. Якби він хотів би сидіти спокійно на своєму місці, за царським столом, разом з цими вельможами, з царевичем, вкушати ту пищу, но ні, треба тікати, треба убігати, тому що стріла впереді. Сьогодні ми в час живемо, брати і сестри, коли зовсім інший час, як ми родилися в наші дні, коли нас скутали до року, як тих снопків, і ми отак тільки головою і очима бликали. А зараз молодь, ми знаємо, з роддома вже в діли, вже все, воно двигається, вже дивиться, два ручки, вже говорить, бігає. І ці стріли, ці діти, вони так швидко йдуть впереді нас. Раніше діти якось за батьками, якось батьки, так дітки за ними, як батьки так, каже: «А чого ти так вареники ліпиш? Так моя мама ліпила, а чого так мама, бо так бабушка, і так один за одним». Якось вони ззаді були, було спокійно на душі. А сьогодні, ви знаєте, біда. Ці стріли летять так далеко, що ми не знаємо, куди вони летять. Каже, коли наші діточки сиділи, чи гралися там во дворі в пісочку, ми знали, де вони граються. А сьогодні сидять в хаті, і ми не знаємо, де вони граються і де вони ходять. Сьогодні ці стріли летять далеко вперед. І на біду нам на сльози. Сьогодні, кажеться, добре, що так і розвинута страна, все так добре, гладко. Діти 17-16, в них вже машини гарні, роботи, гроші. А з другої сторони, це біда, це горе. Одне місце Слова Божого, котре хотілося б мені ще теж напомнити разом, і ми йдемо до молитви, час збігає. Коли цар прийшов до одного із Божих людей, помазанників Божих, Єлисея, який вже був старенький, і приходить до нього. І приходить і каже: «Отець мой, колісниця Ізраїля і конниця його». І сказав йому Єлисей: «Візьми лук і стріли». Он взяв лук і стріли. І сказав царю Ізраїльського: «Положи руку твою на лук». І положив на руку на лук. І наложив Єлисей руки свої на руки царя. І сказав: «Отвори окно на восток». І он отворив. І сказав Єлисей: «Вистріль». І он вистрілив. І сказав: «Ета стріла ізбавлення від Господа. І стріла ізбавлення проти Сирії. І ти поразиш сиріян в Афеке в конець». І сказав Єлисей: «Візьми стріли». І он взяв. І сказав: «Бей по землі». І ударив он три рази. И остановился, и разгневался на него человек Божий, и сказал: «Надобно было бить 5 или 6 раз, тогда ты победил бы сириян совершенно». Чи-то стріли в руки, в колчані, то синов'я молодеї. Ви знаєте, ці стріли, які мав цар в руці, і перед чоловіком Божим, каже йому чоловік Божий: «Бий ними по землі». І він вдарив раз, другий, в третій, і остановився. І розгнівався чоловік Божий, і сказав: «Надо було бути більше, 5 або 6 разів,
тоді б в кінець ти поразив би Сирію. Ви знаєте, що хотів би сьогодні сказати в своїй проповіді? Брати і сестри, сьогодні в час, в який ми живемо, ці стріли так далеко вперед біжать, так далеко біжать. І ми часто не можемо зорієнтуватись, як нам правильно треба поступати. І, як я говорив в началі, можливо, хтось думає, от помоляться, посвятив Господу тут, і буде добре, і буде дитинка моя віруюча. Брати і сестри, якщо ти кажеш, вдарив раз, другий і втретій, і остановився, це недобре. Чоловік Божий розгнівався і каже, треба було бути більше. Про що це говорить, брати і сестри? То і сьогодні цей час, коли ми повинні взяти ці стріли перед лицем Господа і бити тривогу святе небо, каже, Господи, збережи наших дітей. Збережи наших дітей, Господь, і не раз, не два. А бити до тих пір, поки прийде перемога. Амінь, хвала Богу нашому. Знаєте, коли ми були молодими, теж була спокуса. І в нас, ми жили так, наш дом, молитвенний дом зразу за заборчиком, і наші друзі через хатку. І було так, коли ми були, нам було по хлопчаками, там хлопці такі, ровесники наші, ми разом в школу ходили, гралися, на футбол бігали. І в них гарний такий телевізор стояв. І часто ми, пробігаючи, минаючи молитвенний дом, могли забігти туди і там посидіти вечірком. І одного разу, як зараз запам'ятаю, не пам'ятаю, скільки мені було років, ми сидимо, у нас хлопчики такі по 9, 10, 12, і нам весело, наші друзі там, ми дивимося якесь кіно смішне. І заходить мій батько, заходить з такою хорошою лозиною, гібкою такою, і заходить. І ви знаєте, можливо, всіх не достане, але хто куди. І сміх пропав, і кіно нецікаве стало. І хто хитріший, хто мудріший, якось це, то комусь досталось. Отак він боровся, тому що бачить, що стріли летять не туди, куди треба. Але одного разу він перед Господом молитвенно, постах. І не треба було йти туди з різкою нас гнати. Ми туди самі не йшли. Нам говорять друзі наші, чому, Вітя, чому ти не приходиш з братами? От там буде то, інтересно. Нема інтересу туди йти. Ми хочемо йти в молитвенний дом, молитись Господу, славити Його лице. Сьогодні, друзі, одна казала, я каже, взяла в тебе до коліна, таку приламала, і ти мене нікуди не сей. Ну, каже, коли родився в мене син, я не змогла нічого з ним зробити. Я так говорила, але я не можу нічого зробити. І часто ми дивимося, що різка не може допомогти. І другі вопроси, коли вже кажеться, що робить, що робить? А є виход, бо наш Господь живий, хвала Йому. І сьогодні батьки винесли цих діточок сюди. І ці стріли молоді, ці діточки. Вони візьмуть і служителі від Божі, візьмуть їх в свої руки. І немає різниці, що ми вознесемо їх разом в молитві перед Господом. Но ця молитва буде щира перед лицем Божим, Боже, благослови. І це не буде один раз сьогодні тут, брати і сестри. Ми повинні їх посвящати Господу кожного нашого дня. Амінь. Каже, бери ці стріли і бий по землі. І вдарив раз, два, і втретє, і остановився, і розгнівався на нього чоловік Божий. Каже, не треба так робити, треба більше бити. Бий тривогу перед Господа. Коли бачиш, що твої хлопчики вже на голову вище тебе. Є Господь, амінь. Є той, який знає, як навчити, знає, як смирити, який знає, як привести їх до церкви. І я говорю, було так, що в нашій житті ми перебігали через молитвенний дом туди. Але є той, який нам сказав, десь в серці глибоко десь убрав то все. Потрібно служити Господу. І сьогодні час, в який ми живемо, ми так би хотіли, щоб ці стріли були позаді нас, щоб вони якби за нами, так з нами, разом, все, але вони так далеко летять вперед, і ми нічого не можемо змінити. Ми одне можемо стояти на колінах і взяти їх стріли ці в руки. Я кажу, Господь, авоча мінь, ремен труштаудис, ти сильний їх поміняти,
Ти сильний зробити з них твоїх рабів, твоїх помазаників, твоїх хористів і проповідників. Ти сильний зробити Святий Дух. Амінь. Да благословить нас Господь, брати і сестри, поможе нам бити тривогу перед Господом, бо нас Господь живий, Він любить нас і дітей наших. І коли приводили до Христа, то Він ложив на них свої руки і благословляв їх. І я вірую, і сьогодні Господь положе свої руки і благословить їх. Але ти, брат і сестра, не останавлюйся на цьому, но бий тривогу за них Господу, і Бог благословить тебе і твоїх діточок. Амінь. А зараз, брати і сестри, хто приніс своїх діточок, під час співу ви можете проходити, виносити їх сюди до перерву. Дякую. На ноги. Хор буде співати псалом. Батьки, проходьте. Проносите своїх діток. Нашому Господу, дорогі брати і сестри, за цей благословенний час, благословенний момент, особливо для батьків, які принесли оцих немовляток своїх, яким Бог подарив їм в руки їхні, для того, щоб вони воспитали для слави вічного Господа Бога. І зараз ми попросимо, щоб вони назвали імена своїх діток, фамілію і ім'я своїх діток. Хай чує небо, хай чує вся церква, і будемо готуватися до молитви. Карещук Софійка.
Гульд Давід. Кулипчук Вільям. Войтович Джозеф. Тимощук Кейлоб. Бушко Лука. Пархомей Соломіта. Величко Ерік. Хубарек Клоуї. Ми всі почули, дорогі брати і сестри, їхні імена. Але Слово Боже каже, це до вас, каже, не роздражайте дітей ваших, але воспитуйте їх в науці Господній, в християнському духі, в духі Євангелія. Дорогі брати і сестри, чи ви обіцяєте воспитувати своїх дітей в науці Христа Ісуса, в євангельській науці? І на цій основі вони принесли, і вони обіцяють воспитувати їх в науці Господній, це вести в собрання, це в молитвеному, як браття говорили сьогодні слово, і хай твоє Господнє благословення істинно почиє на них. Зараз буде порядок молитви. Браття, прошу, пройдіть. Візьміть на руки оцих немовляток і разом з церков'ю, браття і сестри, не смущайтеся тим, що браття не будуть молитися за кожного зокрема. Але вони беруть на свої руки, коли вони будуть молитися окремо, вони не скажуть щось іншого. Але хай ця молитва, хай молитва согласія, миру, хай благодаті Божої, коли служителя, взявши їх на руки, і будуть молитися, і зілляться ця молитва і церкви, служителей перед вічним Господом Богом. Це благодать, це милость, це благословення, тому що вони посвящаються для слави вічного Господа, посвящаються в руки Його. Це останній час, який так нестабільний, так непевний, але в руках Ісуса Христа є благословення, і є утішення, і є радость неба. Хай Дух Святий наповнить і благословить. Тому, Церков Божа, підніміть свій голос до неба, щоб Дух Святий наповнив і благословив батьків. І хай це посвячення буде во ім'я Господа Ісуса. Молимось. Тобі, Ісус, дорогий пастиру, мій любий Господь, хай Твоє ім'я буде прославлено, Христос, у цих дітях, хай Твоя святая благодать наповняє, хай Дух Святий зміцнить крамінгой де з камен. Владика неба і землі, всього видимо, невидимо, Ти Бог, Ісус, Ти Спаситель наш і радость наша, Ти наша побіда,
ти мир дарував, Господь Ісус, ти послав цю возможність батькам принести своїх діток, Господи, в церкву Твою, щоб посвятити, щоб вони були Твоїми. Амінь. Алілуя, слава, хвала Тобі, Христос, за цю велику благодать Твою і благословення Твоє, Христос. Браття тримають на руках, посвящає, Господи, волю Твою, благословляє їхню жизнь, амінь, на землі, бо Ти подарував їм жизнь, Краманаудес, хоч час непевний, Христос, але ми взяли в сильні руки Твої продаємо, благослови кожного з цих дітей, Господи, які браття тримають на руках, і за яких молитва церкви і батьків. Ісус, я благодарю Тебе за це велике согласіє, Господи Боже, і любов Твою, Раманаудес Камен. О, Боже, мій святий праведний, я благодарю Тебе, бо всі ми хочемо і возносимо до Тебе, щоб вони були в небесах, щоб вони були Твоїми дітьми навіки, алілуя, і ні одна душа не погибла, але щоб вони були спасені Тобою, хранимі Тобою на цій землі, алілуя, алілуя, нехай Твоя благодать наповнить, благослови їх від роси небесної і від тука землі. І нехай Твоя благодать, Боже, обітає в їхніх серцях, коли вони будуть виростати. І Ти дариш мир і благословіння, щоб вони йшли в дім Твій святий, Боже мій, щоб вони були Твоїми, Христос, назавжди. Боже, благослови, храни їх від всяких хвороб, Боже мій, а отче Раманаудес Камен, дай, щоб батьки тільки радувалися цими дітьми, Христос, і небо радувалося, бо Ти оприділив їм долю на землі, і Ти благослови їх, Ава Отче, щоб вони трималися правди Божої, щоб вони бачили в батьках, Боже, приклад святий. Алілуя, Господи, тому во всьому строя їхні путі, і благословення Твоє дарує, і мир Твой, да буде благодать Твоя над ними. І, Боже, дісниця правди Твоєї, Господи, направляй їхні серденька, щоб коли виростати будуть, щоб вони наповнені були від Духа Святого, той чудно небесною радістю любві святої. Да буде ім'я Твоє благословенно і прославно навіки. Тобі хвала, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Молоді сім'ї, ми вас вітаємо. Божого вам благословення бажаємо, щоб ваші дітки, ваші дочки і сини росли для слави Божої, щоб Бог вам дав мудрості навчати, воспитувати ваших діток, яких вам Бог подарував. А зараз ми вам дамо ці бумажки, ви зайдете в бухгалтерію і отримаєте такий скромний подарунок від нашої церкви. Зараз загальний спів. Під час співу ми зберемо матеріальне служіння, збір для нужд церкви. І ще я хотів би попросити, щоб потім брати в кінці служіння стояли з корзинками. Ми зробимо збір пожертвування. Наші брати будуть їхати на місію в Мексику. І ми їх підтримуємо, благословимо фінансом. Тому в кінці служіння буде ще один збір. Благословен ту дом. Благословен ту дом. Благословен ту дом. Благословен тот дом, где в каждом чистом сердце Слово Святое Господа живет. Небо светлы и снага смерти, и сам Господь мой дом хозяин нам войдет. Благословен, благословен, благословен.
У каждого в жизни бывают пустыни, и нам суждено их пройти до конца. Бывают они даже горче полыни, но трудные дни закаляют сердца. Пустынею может быть ссора с родными, духовная слабость под ношей скорбей. Когда расстаемся с людьми дорогими, когда мир прельщает любимых детей. Кому-то бывают пустыни и болезни, а кто-то страдает от сплетен пустых. Не каждый страдающий петь может песни, ошибок же делать нельзя роковых. Один только выход из жаркой пустыни. Когда мы в молитве смиряем себя, и силы духовные в Божьем Сыне настойчиво черпаем день ото дня. Так кто-то в пустыне проходит полжизни, а кому-то приходится несколько лет, но только не стоит через стеклышко призмы смотреть на проблемы, ища им ответ. Когда мы вполне доверяемся Богу, Господь помогает пустыню пройти. Он вовремя нам посылает подмогу на нашем житейском тернистом пути. Для нас же пустыня — этап очищения, духовного роста, смирения сердец. Чтоб трус мог вручить нам Отец без сомнения, пустыню пройти должен каждый боец. Тогда мы не будем гордиться собою, когда свою гордость в пустыне сожжем. Не будем пред Богом сухою листвою и в небе венец золотой обретем. Аминь. Мир вам, братья и сестры! Слава Богу! У вас сегодня радостное служение. Деток приносят пред лице Божие. Да благословит Господь семьи народа Господнего. А может быть, есть на этом месте те, у которых нету детей, но которые молятся Господу. Есть Бог живой. И когда мы обращаемся к Нему, Бог дает ответ. 3 недели назад моя вторая дочка выходила замуж. И там на свадьбе я встретил тетушку свою, которая была в числе приглашенных. Она выходила когда-то замуж, моя тетя тоже, ей было немножко за 20, и не было детей. А в 40 лет Господь дал и сына, и дочку дал. И видим их, идут вместе, а сын уже такой выше нее, и дочка рядом уже
взрослая, есть Бог отвечающий, слава Ему. Поэтому, когда мы обращаемся, и тот, кто на этом месте может сидит, свою нужду перед Богом говорит, Бог слышит, тем более, когда мы находимся в Доме Божьем. Я читаю вторую книгу Царств, вторая книга Царств, четвертая глава, и я прочитаю только один стих, который станет в основании проповеди. Вторая книга Царств, четвертая глава, четвертый стих. У Иоаннафана, сына Саулова, был сын хромой. 5 лет было ему, когда пришло известие о Сауле, Иоаннафане из Изриэля. И нянька, взяв его, побежала. И когда она бежала поспешно, то он упал и сделался хромым. Имя его Мемфифосфей. Братья и сестры, я сегодня хотел бы говорить о поспешности. Библия говорит нам, когда Израиль находился в состоянии войны, и на поле битвы погибли Саул и сыновья его, то Писание говорит, когда весть эта дошла до царского дома, там был один младенец из царского рода, Мемфифосфей. Нянька его взяла его, и Писание говорит, поспешно начала бежать. И когда бежала, этот ребеночек упал из рук ее. И Библия говорит, и сделался хромым. Поспешности в этой. Я думаю, эта нянька, она тоже переживала. Она переживала за этого ребенка, как это бывает обычно, когда где-то меняется власть. И если неспокойно в стране, бывало так в истории, истреблялось царское племя. Когда-то после революции всю царскую семью уничтожили. И она понимала, над ними висит большая опасность, и в этой спешке она торопилась, она спешила, уронила этого ребенка. И потом то, что произошло, осталось с этим Мемфифосфеем на всю его жизнь. Он стал хромым, хромым на обе ноги. Есть вещи в нашей жизни, где мы должны спешить оставить грех, спешить примириться, спешить послужить для Бога. Но есть те моменты, где мы не должны спешить, где нельзя спешить. Когда ты спешишь, когда ты торопишься, и передо мною братья напоминали, когда люди, бывает, торопятся в чем-то. Я помню, один человек говорил, когда отец, бывало, меня наказывал, я ему порою говорил, папа, а за что? А он торопился, ему некогда было, он просто наказывал и говорил, за все сразу. Но есть моменты, братья и сестры, нельзя спешить, где мы должны остановиться. И один когда-то стихотворец сказал, проклятие века – это спешка. И человек, стирая пот, по жизни мечется, как пешка, не замечая ничего. Бывает, в этой спешке братья и сестры ранят, потом поспешно просят прощения, поспешно бьют, поспешно любят, поспешно грешат, потом спешат и быстро каются, тоже не подумав, что делают. Спешка. А порой нам надо остановиться в этот век спешки. Все, что вокруг нас, оно построено на том, чтобы спешить. Технологии. Когда-то люди... Тысячи лет самое быстрое передвижение на земле было скорость бегущей лошади. А сегодня машины, которые едут быстро. Но этого было недостаточно. Стали строить фривеи, где скорость повышена, где нету светофоров, где нету остановок. Люди спешат, торопятся, обгоняют друг друга, порою подрезают. И бывает часто... Нарушают скорость, им выписывают штрафы, они платят, а потом дальше торопятся и спешат. Даже когда я летел сюда к вам, как в любом аэропорте, есть элеваторы, есть обычная лестница наверх, но есть элеватор. Ты можешь встать
И этот элеватор поднимает тебя наверх. Но если ты хочешь, я видел, еще по нему люди бегут. Есть ленты в аэропортах, да, на которые встанешь и можешь стоять, и эта лента приведет тебя куда надо. Она сама движется. Но и на этих лентах торопятся люди, спешат. Братья и сестры спешат и все равно не успевают. И молодые люди, бывает, спешат, торопятся. И я порой спрашиваю, а куда ты спешишь? Куда спешишь? Торопится человек. У нас как-то один брат пришел на собрание в разных туфлях. Так сильно торопился. Один одел, другой одел. И даже не успел посмотреть. Пришел один со шнурками, другой нет. Торопился. А что самое интересное, здесь сидят седовласые братья, у которых когда-то там и огороды были, и пахали, и сеяли, пешком ходили, и все успевали. А сегодня не успевают. И даже на собрание бывает не успевают прийти вовремя. Торопятся, спешат. Люди спешат в этой спешке, в этом порыве каких-то своих желаний. У меня сын, ему 16 лет, но он большой уже, на полголовы выше меня. И бывает, мы с ним делаем какую-то работу, он крепкий, начинает торопиться. Я ему говорю, не спеши, не спеши, ты будешь это два раз делать. Лучше сделай один раз, спокойно, хорошо, перепроверь. Ты торопишься, ты думаешь, что ты надавишь посильнее, здесь успеешь. Не спеши, спокойно сделай. Если в земных каких-то делах мы в спешке делаем ошибки, есть урон. А что если в делах, от которых зависит наша вечность? И Писание говорит, придет время, когда будет на земле поставлено начертание. Да? Мы читаем книгу Откровения, и число зверя 666. Я не спешу толковать и ничего объяснять. Но 6 дней Бог творил, а в 7-й почил. А человек все творит, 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 и нету времени остановиться. И даже в собрании порой люди сидят, и я, бывает, вижу загруженных людей, которые сидят, а мысли у них где-то вчера незаконченная работа, завтра понедельник, надо сделать то, успеть это. И дьявол так грузит потихоньку, загружает, и мы торопимся. А нам надо остановиться, братья и сестры. И я хотел бы указать на 3 вещи, где ни в коем случае нельзя спешить. Эти простые моменты, ничего нового вам не скажу, но от этого зависит наше благословение. Первое. Никогда не спешите в молитве. Никогда не торопитесь в молитве. Не будьте как язычники, которые говорят лишнее. Иногда люди думают, ну как не говорить лишнее в молитве? Наверное, надо меньше просто слов. Братья и сестры, а знаете, как язычники бывают молятся? Как бывает молятся, молитву заучил, ежеси на небеси, а они даже не знают, что там значит и что, о чем она. Они быстро пробежались, и мы говорим иногда, ну то язычники. Но бывает, когда мы торопимся на работу, опаздываем, время, и уже на коврике перед тем, как на выход, быстро, Господи, сохрани, помоги, благослови, всех спаси, и побежали. А вечером пришли уставшие, и уже какая там молитва? Надо ж проверить и новости, и пробежаться по Ютубу, и там успеть, и здесь успеть, а для молитвы порой уже не хватает времени. Но Писание говорит, когда приносишь дар твой пред Богом, и это говорится о молитве, и что сделаешь? Вспомнишь. А я задам вопрос, братья и сестры, когда мы на молитве последний раз вспоминали что-то? Я, бывает, посещаю наших пожилых, и как-то мне позвонил один брат, приедь, говорит, побеседовать надо, исповедоваться. А он хороший такой, благословенный, духовный брат. Я приехал к нему, старенький, уже 90 лет. И знаешь, Леня, я молился, и на молитве Бог указал мне на некоторые вещи. Мне вспомнил я на молитве, и надо это выкинуть из жизни моей. Вспомнил. Когда ты последний раз молился,
и вспомнил. Когда это было, когда Бог напомнил тебе, пойди, поправь этот вопрос. Пойди, попроси прощения у этого человека. А вот здесь, а сделай так. Говорит ли с нами Бог в молитве? Братья и сестры, мы много слышим о молитве, но молитва – это не движение в одну сторону, где мы даем задание Богу. Молитва – это когда Бог хочет говорить с нами на молитве каждому из нас. И мы иногда, когда Бог говорит через пророческое слово, мы так радуемся. Бог сказал, сын мой, дочь моя. Но это бывает редко. Бог хочет говорить с тобою на каждой молитве в твоем сердце. Указать тебе, показать тебе, помочь тебе. Может, тебе трудно, тяжело. Не спеши в молитве, зайди в комнату, поплачь перед Богом, посмотришь, ты услышишь Его голос. Он скажет тебе то, что необходимо. Послушай, что Он говорит в молитве, когда к Нему обращаешься. Не торопись в молитве, не спеши в молитве. Надо научиться слышать голос Божий в молитве. Я порой встречал, когда люди торопятся. Я помню, в наше собрание вошел один человек, и много людей, когда вышли в понедельник, у нас молитва «Молимся за нужды». Много людей вышли молиться за нужды, молились. И он вышел, и ему было такое слово, строгое слово. Я не знал этого брата, не первый раз видел его в нашем собрании. Ему было обращено слово, и строго Господь обличил его за его семью. Посмотри, где дети твои, ты теряешь это время, потом ты будешь плакать. Было строгое слово. И выходя с этого молитвенного собрания, мне потом одна сестра говорит, он махнул рукой и говорит, мне не было сказано по нужде. Я вот думаю, ехать мне в Миссури или не ехать. А дома, она говорит, я же знаю, что у него дома происходит. Когда он на траках, рейсы за рейсом, а подростки уже подрастающие перестали ходить в собрания, уже потихоньку отпадают, уже делами нехорошими начинают заниматься. И Бог говорит, остановись, а кто-то спешит, ехать мне. Или не ехать. Порой бегут, спешат, говорят, здесь Содом, надо уезжать. Я как-то братьям напоминал, одни такие уезжали. Говорят, здесь дьявол, здесь Содом, надо бежать. И ехали. Одному брату снится сон. Они загружают машину, а сверху сидит дьявол, машет рукой, говорит, мы переезжаем, до свидания, мы переезжаем. Вместе с ними переезжает. И люди торопятся, спешат. Мы поменяем место жительства, мы сделаем то. Бог говорит, остановись, я хочу с тобой поговорить. И в этом служении, может, кому-то Бог говорит, остановись. У меня есть разговор с тобою, поговорить с тобой хочу, сказать тебе нечто хочу для души твоей. Сколько бед Господь хотел предостеречь нас, и мы попадали в проблемы, потому что торопились. Я помню, у нас... Там в Сакраменто был один пастор, он умер очень давно, лет 10 назад. Хороший был брат. И он когда-то рассказывал, говорит, я жил в Белоруссии, был пресвитером церкви из Украины, из Белоруссии. Братья договорились, 80-е годы были, поехать в Москву и там документы дать на регистрацию церкви. И я, говорит, торопился, я знал, должен прилететь брат с Украины, приехать, и мы с ним должны лететь в Москву, как представители церквей. И он говорит, я еду на посещение в одну деревню со своей церкви, в соседнюю деревню, и там у меня ломается машина. А я тороплюсь, оставляю ту машину там, ломается капитально так, масло потекло с мотора, и тороплюсь быстрее назад. А по дороге заболел. И такая болезнь крепкая. Я тороплюсь, надо же делать дело. Приезжаю домой, ночью ночуем, и среди ночи дома загорелся дом. И дом сгорел полностью. Я выхожу, говорит, потом выбежали, только документы забрали, паспорта и детей. А утром приезжает этот брат с Украины, говорит, ну что, едем, Николай? Он говорит, куда едем? У меня уже дома нет. Дома нет, я остаюсь, мне ни вещей, ничего нету. И тот брат поехал сам и говорит, то дело не было устройства. Ему дали... Небольшой срок, судили,
А меня как-то, говорит, Бог помиловал не потому, что я как-то увиливал от страданий. А видно, говорит, Бог видел, что я не устаю в этих страданиях. Он прямо это говорил. А может быть, в это время что-то произошло бы с семьей моей, я не знаю, но Бог меня останавливал. И когда это произошло первый раз, говорит, надо было мне остановиться, молиться, взыскать Бога. Бог говорил ко мне, я чувствовал, но я сильно торопился. Иногда горят дома, иногда, может быть, переворачиваются траки, иногда дети уходят в мир, иногда что-то происходит, где Бог просто говорит, остановись, мне с тобой поговорить надо, у меня есть разговор с тобой. Второе, братья и сестры, никогда не торопитесь, когда люди приходят к вам с нуждой. И мы живем в стране, где иногда говорят, как дела? И ты еще не успел сказать, как у тебя дела, а человек побежал. И мы даже сами бывает такими. Приветствуемся, уже смотрим на следующего человека, да? Уже пробежались, быстро, быстро узнали, как у кого дела. Но бывают люди, которые утомленные в нуждах, в переживаниях. Они приходят, они просят помощи. Порою, может, даже они не пришли, но если ты не спешишь, ты заметишь человека, у которого есть нужда. Когда-то мой дед посетил одну церковь, в Фергане это было, и братья его везут, собрались там братья со всего того местности, региона, и везут его, и показывают город, и проезжают около одного дома, большой дом, двухэтажный, и братья говорят, ну тут одна семья, 10 детей, отец немножко неразумный, начал строить, да не просчитал. И вот не могут закончить. Там много еще работы такой отделочной, там рамы вставлять, двери. Но надо ж мудрым быть. А дед мой поотменял все братские и все следующие служения. Собрал всех, кто приехали, и пошли окна вставлять. Говорит, мы будем беседовать во время работы. Все вопросы будем там решать. Братья и сестры, за пару дней всю работу доделали. И все успели. И вопросы духовные тоже порешали. Когда мы торопимся, мы спешим. Если есть на этом месте, кто собрался жениться, замуж выходить, и мы спешим, чтобы на перу было все хорошо, чтобы было все правильно сделано, а понуждайся о том, чтобы Бог тебя благословил там, родители тоже. Первое должно быть первым. Первое должно быть первым. И последнее, я хотел бы сказать, Писание говорит, кто спешит разбогатеть, у того будет беда. Есть люди, спешащие разбогатеть. И оно касается, может, и тех, которые приезжают с далекого зарубежья и быстрее торопятся и спешат приобрести, ну, хотя бы Мерседес. Но если уже меньше, но на Лексусе так, можно еще как-то продержаться. А я помню, мы приезжали в 90-х годах. Мама ехала, папа на работе за $5 в час. Кипит мотор, радиатор. Она поднимает, беременна еще, доливаем воду. И никогда не торопились дома набирать, в долги залазить. Никогда не было кредитных карт, никогда не было больших долгов. Но Бог со временем все дал. Может быть, на этом месте кто-то сильно торопится. Браток, сестричка, притормози, не спеши. Иногда спешат детей быстрее на работу. А работу дают такую, в воскресенье утром работать и все вечера. Подумай, та работа принесет благословение твоей дочери, твоему сыну. Может, не надо спешить. Может, не надо в этом торопиться. Нуждайся. И у меня дети растут. И у меня дети с 14-15 лет начинали работать, но ни один из них никогда не работал во время собрания. И Бог этому свидетель. Я знаю, где есть благословение. Оно здесь, на этом месте. Если поспешишь, оставишь. Если Бог оставит твой дом, что будешь делать? Бог хочет иметь встречу с нами. В этом собрании, на этом месте Дух Святой. Господь производит свою работу.
Может быть, где-то ты торопился. В этой, хотя бы в этой молитве не поспеши. Открой перед Ним свое сердце. Иногда говорят, нету того исполнения Духом Святым, как вот бывает. Братья и сестры, нету, потому что Духу Святому иногда нету времени наполнить нас. Мы встали, быстро все рассказали и быстро побежали. У нас же обед ждет каждого после этого собрания, правда? Надо торопиться. И уже плоть где-то там что-то может в животе шумит. А Господь говорит, подожди, я здесь хочу тебе сказать что-то. Что-то может, что поменяет твою жизнь полностью. Давайте мы послушаем Бога в этой молитве. Склонимся, помолимся. Аминь. Благословенно Твое имя, Иисус. Пришли пред лицем Твоим, Господи, Боже. Я умоляю Тебя, Господь, Ты сегодня много говорил к нашим сердцам. И я прошу Тебя, Боже, умножь это слово во внутренности нашей, так как семя попадает в землю и произращает плод, и много семени потом от этого. Господи, я прошу Тебя, дай этот плод в сердцах наших. Господи, не торопиться нам. Господь, когда Ты говоришь с нами, когда Ты хочешь говорить с нашими детьми через нас, Господь, когда Ты, Господи, хочешь протянуть руку свою через мою жизнь, через жизнь близких, для рядом находящихся, Господи, помоги нам не спешить, Господь, не спешить разбогатеть, умножить свое состояние и вправо, и влево, Господь, помоги нам услышать голос Твой. И в этом собрании, Господи, я прошу Тебя, Боже дорогой, те, которые искали этого слова от Тебя, Боже, дай, чтобы оно растворено было верой во имя Иисуса Христа. Аллилуйя! Произведи Твою перемену, Господь, чудную и действенную. Хвала Тебе, Отец и Сын, и Дух Святой. Аминь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться.
Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, що вже сьогодні ніхто не буде спішити після цієї проповіді, тому що ми маємо ще одну молитву, ще зібрання не закінчилося. І давайте будемо наблюдати, як ми слухаємо. І те, що чуємо, виконувати його. Я зараз зроблю саме перше деякі об'яви, хто має об'яви з братів, ми зможете це зробити. Потім зачитаємо нужди і помолимося за потреби народу Господнього. Така об'ява, хто, можливо, потребує роботи на прибирання будинків, якщо потрібна така робота не на повний робочий день, потрібно мати машину, вміти їхати машиною, потрібно, і тут записаний номер телефону, до кого можна подзвонити, 206-679-1072. Кому потрібна така робота, можете звернутися по цьому телефону, ви будете мати таку роботу. Якщо Бог дозволить і продовжить життя, я хотів би всіх просити, хто проповідує в нашій церкві, молодих, старших, середніх, хто хоче проповідувати, бажає проповідувати, в цей четвер на 7 годину прийдіть. Прямо ми просимо, щоб явка була 100%. Прийдіть, ми хочемо з вами мати бесіду. Хай Бог благословить. Завтра біблійна школа. Також молодь, шукайте час, знаходьте час, щоб приходити і вивчати Слово Господнє. Брати, хтось має? Скажіть. Сьогодні вечором недільної школи не буде, але звернення до батьків, кого дітки приходять в другий бі-клас, де Лілія Козуб, старша вчителька. Будь ласка, вечором на вечірнє служіння приведіть ваших діток в другий бі-клас. Під час вечірнього зібрання в них буде практис Божого благословення. Подзвонив Анатолій Адам'юк і його жінка Лена. Вони переїхали в штат Атлахому. Вони просять, щоб ми їх відпустили з церкви, тому що вони будуть там вступати в члени церкви, де вони по місцю проживають. Тому ми їх благословляємо, відпускаємо, хай їх Бог там благословить. Боже їм благословіння. Я читаю нужди, які поступили, їх дуже сьогодні багато. І ми принесемо їх на руках молитви перед лице нашого Господа. Потім ще зроблю деякі об'яви. І будемо молитися. Дорога церква, разом з вами дякую мого Бога, що подав для мене поміч у здоров'ю. Була хвора, не могла бути разом в церкві. Зараз набагато краще, маю можливість бути в церкві. Це велика милість, за що дякую Господа. Ми, батьки, хочемо разом з вами подякувати Богу за благополучне народження нашого синочка. Нехай Господь благословить, і охорона буде над ним усі дні його життя, і виростає для слави Божої. Дякуємо Віталій і Оленка Кальчик. Поздравляємо сім'ю з новонародженим синочком. Хай Бог благословить і укріпить маму. Дорогі брати і сестри, будь ласка, підтримайте в молитві за сина, щоб Бог дав покаяння і бажання ходити в церкву, батьки. Просимо помолитися за нашого сина, щоб Господь дав йому милість для покаяння та повернув до істинної церкви, батьки. Дорога церква, просять рідні помолитися за 13-річну дівчинку, саму Соломійку, яка на даний час знаходиться в комі, в критичному стані, штат Саус-Дакота. Дорога церква, брати та сестри, просьба підтримати нас в молитві за Вітю, щоб Господь його освободив і щоб Боже ім'я прославилося. Сестра Женя просить. Дорога церква Христова, щиро просимо, принесіть нас на руках молитві за нашу Аніточку. Вона зараз в госпіталі, їй тяжко дихати. Слабенька вона, хай милуючий Бог дасть здоров'я для неї. Щиро дякуємо вам всім, а Богу хай найбільше буде подяка за все, що ми маємо, рідні просять.
не одна молитва була звершена за цю маленьку дівчинку Анітку. Давайте ми ще всі разом, як одна сім'я сьогодні, вознесемо цю молитву перед лице нашого Господа. Попросимо, щоб Бог дав їй дихання, щоб вона мала дихати свобідно і сама. Брати і сестри, хочемо подякувати Богу за наш переліт з України, за Божу охорону, слава і подяка Йому. Брати та сестри, просимо звершити молитву за нашого сина, нехай сам Господь змилується над ним, торкнеться його серця, поміняє життя, визволить від усякої залежності, наверне на дорогу спасіння. Віримо в силу молитви та могутність Господа, батьки просять. Просимо помолитися за дітей, щоб Бог направив на дорогу спасіння і зберіг від всякого гріховного недоброго. Брати та сестри, просимо вас помолитись за спасіння сина. Господь всемогутній, да буде явлена милість його для цієї душі. Просимо у молитву від церкви. Просимо церкву помолитись за сина, щоб Бог просвітив його розум і дав йому свободу, батьки. Дорогі друзі, просимо помолитись за нашого брата Шур Василя, щоб Бог вступився та явив милість над ним. Та хай у всьому звершиться Божа воля для нього. Щиро дякуємо за молитву сім'я Муспанків. Можливо, хтось з вас ще має якусь потребу, ви можете сказати, чи подяку, потім я буду робити оголошення ще. Слава Богу! Бог дякує Богу за милість. Брат просить за той великий список, який не раз ми вже говорили, і брат не раз заявляв, за тих синів, які оставили батьківський дім і пішли на ті поля, і вони там голодують. Нехай Господь торкнеться їхніх сердець, щоб вони, як той блудний син, прийшли в себе і прийшли в дім батька. Нехай ця щира молитва буде перед нашим Богом до нашого Господа. Він сильний повертати синів заблудших і дарувати їм спасіння. А також в нашій церкві ми бачимо всі хворі. Помолимося. Давайте ми будемо згадувати оці імена, які є в нашій церкві. Вони потребують, вони чекають. Вони чекають отого возмущення води, щоб Господь зайшов в їхні дома, щоб Господь зайшов в їхні палати, там, де вони знаходяться, і нехай явиться ісцілення. Нехай Господь являє свою силу і славу. Брати і сестри, давайте помолимось за наших підростків. Вони сьогодні будуть повертатися додому, до своїх домівок. Вони перед вечірнім служінням мають приїхати сюди до церкви. Нехай Божа рука буде над ними в дорозі. Давайте помолимося за брата Сашу, сестру Валю. Вони будуть також повертатися з Каліфорнії. Вони в Каліфорнії цими днями. Нехай Господь їх хранить в дорозі. Нехай во всьому Божу руку народ Господній бачить. І завжди нехай в наших устах буде хвала і слава тому, який нас до цього часу беріг. І нехай надалі береже і благословляє. Я попрошу, щоб вийшли сюди допереду ті, які хочуть стати членами нашої церкви. Я, Наумчук Таня, була на бесіді братській, бажаю стати членом цієї церкви. Пройди сюди, Таня, наперед, ми помолимось, хай члени церкви побачать тебе. Просимо прийняти нас, члени церкви, Пархомюк Максим, Аня та Суломіта. На бесіді були з помісної церкви, відпустили нас з миром. Просимо помолитись за нас. Пройдіть сюди наперед також. А також просимо помолитися за Мондаван Наталію, це наша мама, та прийняти в члени церкви. На бесіді також була. Пройдіть сюди допереду. Брати та сестри, я Бойко Ніна, хочу бути членом вашої церкви. На бесіді була, виїхала з Рівненської області, церкви села Сопачів. Я зараз вам подам мікрофон. Ви скажіть своє
прізвище, звідки ви виїхали, щоб наші церкви знали, звідки ви виїхали. Виїхала з церкви села Сопочів, Рівненська область. Волинська область, церква села Кукли. Ми сім'я, Пархомей Максим, Пархомей Аня і наша мама. Ми з Острозця виїхали. Рівненщина, дякуємо, що приймаєте. Хай Бог вам воздасть, благословить. Вони, як писали в записках, вони були в нас на братській бесіді. Ми з ними знайомі. Сьогодні вони перед вами всіма. Давайте ми за них помолимося, тому що багато переживань в тих, які приїхали до цієї країни, багато є питань, багато є нужди, потреби. Нехай би Господь всіх цих потребах і нуждах був скорим помічником і захистом, щоб вони бачили руку Господню в цій країні над ними і Божу охорону. Також брати, про яких які мають відправлятися в слідуючу неділю раненько до Мексики на місійну працю. Я попросив, якщо ви є, пройдіть сюди також допереду, ми за вас помолимося. Про що я говорив, що ми будемо в кінці, при виході будуть стояти брати, і ми благословимо наших братів на цей труд. А також брати кажуть, якщо хтось є із старших братів, ну, і має бажання прилучитися до них, щоб поїхати і потрудитися в тому труді, який вони мають там звершити, то ви можете зголоситися і підійти до цих братів, які вийдуть сьогодні до нас наперед, щоб за них помолитися. Ви можете приєднатися, і для вас це є можливість разом з ними поїхати на цю масійну працю. А зараз я хотів би попросити, щоб допереду пройшла Анжела Піченєвська. Анжела Піченєвська, пройди допереду. Анжела Піченєвська, і попросити хочу я Артура Губаріка пройти допереду. У цих двох молодих людей, Анжели і Артура, учора були заручені. Вони отримали новий статус – жених і невеста. Артур і Анжела, ти розумієш, що таке чоловік і жінка, і що таке невеста і жених? Розумійте до самої свадьби, що ви не чоловік і жінка, а жених і невеста. Тому майте страх Господній, розумійте, що на всякому місці вас бачить Бог, тоді, коли вас не бачать служителя, коли вас не бачать батьки, пам'ятайте, що вас бачить Бог. Батьки Анжели – це Петя і Людмила. Попрошу, встаньте. Це батьки Анжели. І також батьки Артура – це Віталік і Вера. Ми також помолимося за Артура і Анжелу, тому що також багато є складностей, підготовка до весілля, до дня весілля, все, що було благословенно. Я б хотів, щоб ти, Артур, так почув це слово, яке було, можливо, ти не чув, був ти там в фойє, яке останній брат говорив, не спішіть. У всьому буде Боже благословіння, устройство, все робіть з Богом. І для всіх хотів би залишити такі слова, 22-й псалом. Це перший вірш. Господь – пастир мій. І там такі слова далі. Я ні в чому не буду нуждатися. Брати і сестри, це і до Артура, і до Анжели, і до всіх нас присутніх, до тих, хто їдуть на місію. Саме перше, давайте будемо стремитися, щоб в моєму житті Господь був пастиром. Давати йому місце, пріоритет. Він буде благословляти нас, він буде устрояти наші дороги, і наші путі, вони будуть благословені Богом. І наші сім'ї, батьки, які сьогодні приносили дітей. Пам'ятайте, перш на все, шукайте Господа, щоб Господь був вашим пастиром. Ви, ваші діти, ми, церква Господня, ні в чому не буде нуждати, тому що Господь наш пастир.
Він є наш врач, він є наш батько, він є той, який любить милувати, він все во всьому. Господь, пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися, ми встанемо для молитви. Добрий наш Добрий наш Господь, люблячий наш пастиру, ми перед лицем Твоїм в домі молитви Тебе щиро дякуємо за цей ранковий час Дня Недільного, що ми могли провести його ніде інше, а в домі Твоєму, чути Слово Твоє. Ти нас навчав, як батько сина. Слава Тобі за цей час, слава Тобі за ці благословіння, які Ти, Боже, посилав в житті нашому до цього часу. Прийми подяку від кожного серця, яке складає Тобі подяку за життя, за мир, за спокій, за благословіння, за життя вічне, яке Ти, Боже, подарував Сині Твоєму. Слава Тобі за слово, яке сьогодні лунало в цьому служінні, за Твою науку чисту, чисту воду і хліб духовний. Дякуємо Тебе, Господі, поможи нам, Боже, бути тим, які чують Слово Твоє і виконують його в житті своєму. Боже мій, я прошу, Боже мій, Ти, Боже, бачиш тих, які мають переживання, сльози, скорби в домах, так багато є хвороб. Христос, зайди в ці дома, зайди з милістю, зайди з любов'ю. Боже, положи Твої руки в святі долоні, Боже мій, і нехай Твоя дісниця, Боже мій, буде покладена, Боже, Ти бачиш ці нужди. Я, Боже, приношу, Боже, їх на руках, Боже мій, перед лице Твоє. Боже, зглянься, Христос, благослови, Боже мій, там, де є сльози, там, де від Тебе чекають милості, тому що врачі не мають сили, не можуть допомогти, а Ти врач над врачами, тому до Тебе ми кличемо. Подай здоров'я, подай поміч Твою, подай милість Твою, Боже мій, до тих, Боже мій, за кого просять батьки, Боже, тому що зайшли далеко, сини, в цей світ. Боже, поверни, зупини, вийди на дорогу і поверни їх в дім батька. Нехай вони схилять свої коліна ось тут, на цьому місці, і прославлять ім'я Твоє святе. Господи, я прошу, Боже мій, за цих наших братів і сестер, які хочуть разом з нами служити Тобі, прославляти Тебе, Господи. Для них так багато невідомостей. Наша молитва, Боже мій, благослови їх в цій країні. Устрояй їхні дороги, що вони во всьому бачили Твою руку і прославляли ім'я Твоє святеє. Наших братів і сестер, які будуть від'їжджати в слідуючу неділю ранком дорогу на місійну працю, Боже, благослови. Наша молитва до Тебе, тому що Ти є благословляючий, Ти є устрояючий. Ми на Тебе покладаємося і просимо благословіння Твого, що вони бачили в дорозі і там, де вони будуть. Благослови, будь при устах їхніх, що вони могли сказати слово, Боже мій, а ті почути і прославити ім'я Твоє разом. Господи, Боже мій, благослови Артура і Анжелу. Боже мій, ми Тебе просимо, нехай вони також бачать в житті своєму Твоє благословення і всі підготовки. Благослови нашу молодь, яка буде підростки, які будуть повертатися додому. Благослови в дорозі. Господи, храни, бережи, Боже мій. Господи, Сашу з Валію, Боже, вони будуть також летіти, Боже, додому. Благослови і всі ті, які, Боже мій, Тебе дякую, що Ти благословляв. Милово, ми Тебе дякуємо за те, що Ти чуєш молитві і благословляєш, Боже мій. Наші дороги, вони під охраною, защитою Твоєю. Слава Тобі. І надалі з миром Твоїм розпустися з цього місця. На цей день надалі благослови і надвечірнє служіння благослови. Тобі вся слава, честь і подяка по віки вічні. Амінь. Благодать Господа нашого
і Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде всіма нами. Амінь. Надвечірнє служіння на 6-ту годину. Боже вам всім благословіння.